Прем'єр-міністр Денис Шмигаль, екс-голова митної служби Максим Нефьодов, народні депутати, зірки шоу-бізнесу, міністри і навіть президент України Володимир Зеленський. Усі вони мають костюми від цього українського виробника. Компанія, яка починала бізнес з нуля, тепер одягає мало не весь український політикум та шоу-бізнес. У чому секрет успіху? Давайте дізнаємось. У цьому будинку розташована компанія з пошиву індивідуального чоловічого костюму нашої героїні Катерини Возянової. 11 років назад вона створила ательє чи майстерню, а ми зараз запитаємо, що ж саме вона створила. Доброго дня. Здравствуйте, Андрій. Ось да, серце вашої фірми. Проходіть, будь ласка. Кривавати, секундочку, зараз. Мужчина, ти що? Ага, значить, театр починається з гардеробу. З чого починається ваш бізнес? З клієнта. К нам приходить клієнт і говорить о том, що йому потрібно: костюм, піджак, сорочка. І далі починається огромний путь длиною в кілька місяців, на протяжении якого ми знімаємо мерки, підбираємо ткань, робимо примірки. Это на самом деле готовые изделия наших клиентов. То есть это все, ничего на продажу у нас нету готовых изделий, которые мы просто продаем. Все шьем исключительно на клиентов, и это они уже готовы, ждут, когда клиенты к ним, за ними придут. Я бачив такие пиджачки у народных депутатов. Ну, у нас есть немножко народных депутатов. Yeah. Есть. Вони називають себе чоловічим клубом. Найкращий сервіс, ручна робота та індивідуальний підхід. Одних лише зразків тканини на вибір 50 тисяч. Тут є спеціальний бар для клієнтів, а персонал пам'ятає, яку каву чи віскі полюбляє гість. А ще тут вміють пояснити, чому їх піджак значно кращий за дорогезний італійський. Костюм, куплений з вешалки, хорошо сидіти не може апріорі. Він шьется на стандартного середньостатистичного мужчину, причому цей мужчина не українець, тому що чаще всего ці костюми шьються в Італії. Ну, то есть они не в Украине шьются. У нас немає стандартных мужчин в Украине. Наш стандартный мужчина отличается от стандартного мужчины в Италии, в Англии. Серьезно? Конечно. Это вопрос там ракурса плеч, это вопрос там наклона, это вопрос того, как человек полнеет, все полнеют по-разному. Ну вот все же понимают, что у украинских мужчин по какой-то определенной генетической причине растет живот вот так. Вот так вот он живот. Ну вы же видели эти животы. У каких-то других наций... Не втягивайтесь, Андрей. Костюм нужно шить, а не покупать. Вона шиє дуже дорогі костюми для прем'єра, для президента, для багатих людей. Мені здавалося, що цей бізнес зараз нікуди не йде, тому що коронавірус таке, але він процвітає. І ще головне, що вона там жінка-бос. Але так було не завжди. Це зараз у компанії понад 1000 клієнтів, розкішний офіс, власне виробництво. А починала Катерина свій бізнес з нуля. І це було справжньою авантюрою. Який у вас був старт? Старт у мене був недалеко відсюда, на вулиці тоді називалась Чапаєва, зараз Ліпінського. Це була двохкімнатна квартира. То, что мы могли себе позволить снять на втором этаже, как раз бушевал кризис 2009 год, это стоило очень-очень недорого, поэтому получилось снять это помещение, оно было в жутком состоянии, и до этого в нем были айтишники, миллион проводов, и у нас не было денег, соответственно, мы первый ремонт, который мы сделали за 2 дня и сделали его собственными силами, там наклеивали ткань на стены просто потому, что это было дешевле, чем сдирать обои, шпаклевать и клеить новые. Ну, то есть мы придумали такие креативные решения. А який был початковый капитал? Тобто, где гроши взяли на бизнес? Я все время забываю, сколько это было. По-моему, в общей сложности это было порядка 3000 долларов. Одалживала у своих родственников там, по 100, по 200 долларов, просто чтобы не брать кредит. За перші 5 років самостійного бізнесу Катерина пережила і відчай, і зневіру. У власності лише одна швейна машинка. І постійний страх не втриматися на плаву. Самый мой большой страх все время был, это то, что я прийду, и помещение сгорело, и мне сейчас нужно будет выплачивать стоимость этой квартиры или помещения, потому что кто-то там забыл выключить утюг, например. А найбільшим її випробуванням стало пограбування офісу. Я помню, я прийшла в эту квартиру, а в ней, в двери, нет замка. Просто там дырка вместо замка. Я понимаю, что нас ограбили, там вполне вероятно грабитель там еще есть.
Но у меня через час клиент. Я думаю о двух вещах. Думаю, первое, значит, если я сейчас зайду и меня убьют, будет не очень хорошо. Но с другой стороны, я думаю так, я как бы взяла на себя ответственность за то, что я подписала сама договор аренды. Ну, значит, как бы, секундочку, мое помещение должна заходить. Второе, я думаю, что бы там ни было, как бы там ни было, что мне делать с этой дыркой в двери, потому что клиент ее увидит. Там я хоть как-то что-то сделаю, но дырка в двери. И, в общем, мы за полтора часа этот вопрос решили, как-то мы, по-моему, дверь держали открытой, чтобы клиент не видел, что там дырка. Я когда зашла в офис, там, слава богу, никого не было, но все было разворочено, каталоги тканей там валялись, лекала валялись, но так как у нас физически нечего было брать, был украден только один компьютер моей помощницы. Першим клієнтом Катерини став її чоловік. На ньому тренувалися шити та випробували вміння нових співробітників. У нього стала велика колекція недошитих костюмів. Второй клієнт – це був його друг і колега по роботі. А от третій – це вже був чоловік, який прийшов к нам по контекстній рекламі в Google. Тобто він вбив пошити костюм в Україні, знайшов наш сайт і вже как бы, прийшов к нам шити костюм. Що ж спонукало Катерину на такий ризикований крок – розпочати власний бізнес без грошей та партнерів? Спочатку думав, що батько їй дав гроші і просто вона там, знаєте, якась обложка. Чому, якщо жінка, то відразу батько? Мені так здалося, тому що батько у неї відомий дизайнер і модельєр. Катерина і справді планувала працювати спільно із батьком. Навіть узялася розвивати татовий дизайнерський бізнес, адже мала досвід роботи в міжнародних компаніях. Але такої співпраці їм вистачило аж на 3 місяці. Почалися конфлікти. Папі було дуже ужасно. І він вважав, що він все знає. А тут прийшла, ну, як би дочка, но которая знает только все в корпоративном бизнесе, и все советы, которые я даю, они релевантны только для большого бизнеса, не для маленького. Я поняла, что все, не могу, он меня подавляет, ущемляет, меня не слушает, все мои идеи ему не нравятся, и вообще нафига я это делаю? Короче, типа, говорят, мне не нравится, не хочу этим заниматься. Мне было очень обидно, мне было ужасно обидно, но, возможно, это в том числе усилило мое желание доказать, что я смогу это сделать. І вона таки довела, що може, навіть без допомоги тата. Навіть якісь моменти, коли я рассчитывала на цю допомогу, я зараз не говорю ніяка не матеріальна, а от просто там розуміння, що таке добре, що таке плохо в мужському костюмі, він мені говорив, раз ти в цьому как бы, почала розвиватися, вперед, любуйся, розвивайся, сама розумій, що таке добре, що плохо, типа, я тебе не скажу. Или там говорят, пап, а от це хороший піджак? Ну а ти що, не видиш? А, ну, поэтому нет, не помогал. Цікаво, а як оцінює тепер успіхи своєї доньки тато-дизайнер? Ну, я дуже пишаюсь і я дуже втішений, тому що це саме її бізнес, тобто на 200% це бізнес, який зробила вона сама. Вона робила це самостійно, а ми втішалися з її успіхів. Сьогодні компанія Катерини і справді успішний проєкт. Їх послуги не з дешевих, приміром. Один костюм коштує від 37 до 45 тисяч гривень. Але на таку вдяганку є пожиттєва гарантія – безкоштовна хімчистка та ремонт. Утім, є ще одна родзинка у цьому бізнесі. Це так званий «беспок». Зараз розкажемо. У нас є окрема услуга «беспок-стиліст». Це коли клієнт нам приходить і говорить, я взагалі не знаю, що мені йде, допомогайте, нам нічого не знаю. І ми і частину гардероба шьємо, частину гардероба допомагаємо купити, формуємо образи, консультуємо, що к чому підходить, що к чому ні в коєму випадку не підходить. І клієнт уходить з 30-40 фотографіями, що з чим йому сочетати в його гардеробі. До мого піджака яка хустинка підходить? Любая, у вас классический пиджак, так что вам... Было бы нормально. Вот это лучше всего. Я такий колір ніколи не підібрав би, але здається, що він підходить. Звісно, це супер. І вам дуже йде, особливо к сорочці. Зверну увагу. А, до речі, а що таке «беспок»? Як воно розшифровується, чи що воно означає? Взагалі, «беспок» – це англійське слово, яке дословно означає «оговорений зарані». Тобто, коли одежду, яку будуть производити, одежду або щось, яку будуть производити, заранее обсудили и создают это что-то, в нашем случае костюм, исключительно под клиента. Катерина на досягнутому не зупиняється. Її мета – міжнародний рівень. Ну, ваше бачення, у вас є якесь стратегічне бачення? Ви хочете стати там зіркою номер один у світі? Чи... Конечно, да, у нас є стратегічне видіння. Ми хочемо построїти... Ні, во-первых, у нас є большая місія. І ця місія, взагалі, охрененно класна. Ми же
не только про костюмы. И к нам многие мужчины приходят не столько за костюмом, сколько за чувством уверенности в себя. Не-не-не, я уже почти не общаюсь с клиентами. Чувство уверенности в себя, как он выглядит в зеркале, которое его окрыляет, и благодаря его исходным данным дает ему огромнейший толчок в жизни. Потому что многие мужчины не уверены в себе. Это факт. И мы дарим, мы не только шьем костюмы, мы дарим эту уверенность, потому что мужчина обалденный, он классно выглядит, он много заслужил, он вообще супер классный. И мы это делаем не только костюмами, но и нашим сервисом, нашим отношением, нашим персональным подходом. Мы помним, как зовут их детей, мы их поздравляем с днем рождения. Поэтому наша миссия – это дарить, не дарить, а воспитывать в Украине большее количество мужчин. И мы знаем, как это делать. У нас есть такие образцы, наши клиенты, которые… Но это лучшие мужчины нашей страны. Если они будут делиться с нами, а мы, соответственно, с людьми, тем, какие они, почему они так делают, какие их принципы во всем в жизни, в том числе в одежде, мы абсолютно уверены, что мы впевнені, що чоловік через костюм може стати впевненим в собі. Да. Я это знаю. Гідність через костюм. Так. Да.